Всім привіт! Короткий відеоогляд ріжучого блоку DS50. Даний ріжучий блок складається з корпусу товщиною 20 мм, в який запресовані підшипники з використанням варних стаканів, опорних кришок. Даний подрібнювач є одновальним, рубка виконується безпосередньо до опорної плити. Вал має два виходи діаметром 30 мм. Шпонка 8. З торця виконаний різьбовий отвір М8. Вал квадратний 50 на 50, термооброблений. Ніж має товщину 8, виконаний з матеріалу 65Г, термооброблений. Регулювання зазору виконується ножами безпосередньо на пазах або підняттям опорної плити, підкладанням під неї шайб. Даний подрібнювач може справитися з гілкою максимальним діаметром до 5 см м'якої породи. Ідеально підходить для рубки тонких гілок та кущів. Додатково може бути встановлений колун або додатковий маховик, якщо у вас заслабкий двигун. Або шкіл-маховик. Дякую за увагу.